Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час погодних новин» з вами осінній синоптик Ед, і мушу одразу відповісти на численні запитання. Точніше, запитання одне, а цікавих людей серед вас багато. Всі хочуть знати, чи буду я ще співати. Ну що сказати, на замовлення навряд чи, а от як буде натхнення і пісня в тему, все можливо. І про погоду на середу 9 вересня. Ультрафіолетовий індекс на всій території області приблизно однаковий – 4-5 на екваторі дня. Ми у безпеці, але підставлятися сонцю не варто. У Дніпрі середа сонячна і ясна. Панування високого тиску закінчиться уже вранці. Температура повітря протягом дня скаче від 18 до 25 із плюсом. Північно-західний вітер пробує показати норов. Пориви до 12 метрів за секунду. Опадів на мапі не бачу. На півдні Дніпропетровської області, там, де Нікополь і Марганець, високий тиск тримається довше, десь до 15-16 години. І це єдина атмосферна неприємність. Середа в цілому суха, ясна і сонячна. Температура повітря від 17 до 25 градусів тепла. Точно така ситуація в містах Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Період високого тиску атмосфери має закінчитися на 15-ту годину. День сухий, мінливо-хмарний, не надто жаркий – 19-25 із плюсом. Вітер західний, трохи зухвалий – до 14 метрів за секунду. Жовті води і Кривий Ріг – і у вас те саме. Але зверніть увагу, високий тиск атмосфери не полишає ваші краї до кінця дня. 25 градусів тепла – ваша максимальна температура 9 вересня. Я знаю, що ви терпите нудний прогноз тільки заради фіналочки. Що, не так? Ладно, жартую. Сьогодні продовження історії про четверту важливу квітку осені – хризантему. У багатьох культурах вона уособлює довголіття і здоров'я, бо цвіте довго, навіть після перших заморозків. Поважають цю квітку і китайці. Існує стародавня східна приказка – хочеш бути щасливим все життя – вирощуй хризантеми. А от на Мальті білі хризантеми – це жалобні квіти. І їх ніколи не дарують близьким, не садять біля будинків. Флористи люблять хризантему за витривалість. Зрізані квіти можуть стояти у воді від 2 до 4 тижнів. Вони гарні і в букетах, і в композиціях, і в саду, і на клумбі. Тому не дивно, що її називають королевою осені. Даруйте одне одному хризантеми. Мова квітів зрозуміла без перекладу. Тож це означатиме «Я тебе люблю і ціную». І я вас теж. З вами був Синоптик Ед. До зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!